Маруся Богославка, Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця Кам'яна, що у тій то темниці пробувало сімсот козаків, бідних невільників. То вони тридцять літ у неволі пробувають Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх Дівка бранка, Маруся попівна Богославка приходжає, словами промовляє. Гей, козаки, ви бідні невільники, угадайте, що в нашій землі християнські за день тепера. Що тоді бідні невільники зачували Дівку Бранку, Марусю попівно Богославку. По річах познавали, словами промовляли. Гей, дівко бранко, Марусю попівно, Богославко. Почим ми можемо знати, що в нашій землі християнські за день тепера, що тридцять літ у неволі пробуваєм, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаєм, то ми не можемо знати, що в нашій землі християнські за день тепера. Тоді дівка бранка, Маруся попівна богославка теє зачуває, до козаків словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні, невільники! Що сьогодні у нашій землі християнські Великодня я субота, а завтра святий празник, роковий день, Великдень. То тоді ті козаки те зачували, білим лицем до сирої землі припадали. дівку бранку Марусю попівну Богославку, кляли проклинали. Та будай ти, дівко бранко, Маруся попівна Богославка, щастя й долі собі не мала. Як ти нам, про святий праздник, роковий день Великдень сказала, то тоді дівка-бранка, Маруся попівна Богославка, тея зачувала, словами промовляла: Ой, козаки, ви, бідні і невільники, та не лайте мене, не проклинайте. Бо як буде наш пан Турецький до мечеті виїжджати, то буде мені, дівці-бранці, Марусі, попівні богославці, на руки ключі віддавати. То буду я до темниці приходжати, темницю відмикати вас, всіх, бідних невільників, на волю випускати. Тоді дівка Бранка, Маруся, попівна Богославка, добре дбає. До темниці приходжає, Темницю відмикає, всіх козаків, бідних невільників, на волю випускає, і словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні, невільники, кажу я вам, добре дбайте. Городи християнські, утікайте, тільки прошу я вас, одного города, богослава не минайте, моєму батько і матері знати давайте. Та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене, дівки-бранки, Марусі, попівни Богославки з неволі не викупає. Бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Ой, визволи Боже нас всіх, бідних невільників, з тяжкої неволі, звіри бусурменської, на ясній зорі, на тихі води у край веселий. У мир хрещений, вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невільників.